за кожного вбитого українця, за кожну атаку з повітря, за кожен свій злочин Росія має понести покарання, наголошують правоохоронці, які вже фіксують злочини расистів. Те, що чинять окупанти, не просто безглузде свавілля, а свідомий геноцид українського народу. Ми аналізуємо всі вбивства. Чи є ознаки того, що цю людину вбили, саме тому, що вона або він є українцем, да, як покарання? Чи катували цю людину саме тому, що вона є українцем? Вбивства, зґвалтування, атаки по цивільних об'єктах, загалом понад 100 тисяч злочинів уже нарахували українські правоохоронці за час повномасштабного вторгнення РФ. І це лише те, що можна зафіксувати. Доступу до тимчасово окупованих територій слідчі не мають. А отже, що коїться, приміром, у Криму, достеменно сказати важко. Зрозуміло одне, утиски кримських татар не припиняються. Зараз у Криму повторюється те ж саме, тільки дещо в іншій формі, порівняно з тим, що Росія робила всі 230 років окупації. Поступове витіснення корінного народу, заселення, як казав Потьомкін, природними росіянами. Офіс генпрокурора скерував до суду майже 600 кримінальних проваджень щодо злочинців російської армії. Понад півсотні осіб засуджені, третина з них очно. Утім, самостійно Україна з таким об'ємом кримінальних справ фізично не впорається. Правоохоронці та посадовці наголошують, міжнародний суд над військовими РФ потрібно почати якомога швидше. Підготовка до спецтрибуналу вже триває. До того трибуналу, про який уряд України, президент України, всі ми говоримо, що його необхідно створити. Ми закриваємо прогалину, яка існує на сьогодні, і яку необхідно закрити, щоб ми говорили про те, що справедливість і правосуддя дійсно відбулися. Україна вже зараз змінює правила гри на міжнародній арені. Ордер на арешт Путіна та Львової Білови міжнародний суд видав за рекордні 5 місяців. Зараз за допомогою кращих світових юристів Україна намагається зробити так, щоб якомога більше країн змогли засудити російських воєнних злочинців. Понад 24 країни світу вже почали власні розслідування по воєнним злочинам, які вчиняються в Україні. В Сполучених Штатах, в Британії, Франції, Італії, Іспанії, Норвегії і так далі, і так далі, і так далі. Ми максимально передаємо доказову інформацію. Правоохоронці та чиновники наголошують, тільки спільними зусиллями світ може притягнути до відповідальності всіх злочинців, які влаштували справжній геноцид в Україні. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».